Слава Богу, брати та сестри! До цього місця допоміг нам Бог. Слава Йому! Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити. Треба готовим бути в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачимо сонце золоте, і не побачимо те блакитне небо, що Бог дарує нам на кожний день. Ми не почуємо більше батька слово, і не відчуємо мами теплоти, і не розкажемо ми уже про Бога, як треба жити на землі. Своє життя уже не перемінимо, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світла, я простив, де осудили ви мою дитину, тоді я зглянуся, і гріх ваш сам омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою я вас не навертав. Усе шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов. А я ж тебе чекав, я так чекав, що ти піднімеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я йти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав, і ані слова ти не хотів тоді мені сказати, а я чекав, чекав тоді так довго, щоб і спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів у церкві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба сердечна повставала. Ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити: грішник він, та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішить. Чомусь так люди в світі цім завели, що гріх робити – це не стидно їм. А вийти і покаятись смиренно не кожний зможе. Це дано не всім. Сьогодні може кожний осудити сестру чи брата. Це не важко нам. Ну а самого, щоб себе судити, чи зможемо? Подумай, друже, сам. Не стидно музику включити, де сенсу в ній ніякого нема, де в ній про Бога не співають близько, а славляться лиш люди і сатана. А християнські співи – це не модно. Хоч у них немає місця сатані, куди іде сьогодні наша молодь, які сьогодні слухають пісні? А хто стояти буде у проломи, якщо не стане ваших дідусів, якщо бабусі вашої не буде? Хто буде вчити вас співати пісні? Що буде далі, як прийде гоніння? Чи зможемо віру нашу зберегти? Чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі і мені? Коли із дому будуть виганяти, і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будемо цінувати і зрозуміємо справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдемо тоді чисте джерело? Чи будемо тоді воду виливати і говорити: це для нас ніщо? Чи зможемо віри в факел ми пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести? Чи зможемо сказати: не відступлю? Що буде далі з нами? З нас ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все. По скільки часу ми для Нього уділяємо? Чи дякуємо Йому за те, що є? Сьогодні ми живі,
Ми ще не мертві, змінити можемо ми свої діла, хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є Твоя і моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні, Він все зробив, Він кров пролив за тебе, щоб був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для нас відкриті двері на нетління, а ти відкрий, серденько, я прошу. Амінь.